Наш кавовий партнер – перша у Дніпрі австралійська кав'ярня «Озкава». Вулиця Троїцька, 3А. Там, де кенгуру. Прогноз погоди на 9 каналі. З вами квітневий синоптик Ед. І саме час дізнатися про характер п'ятниці, 16 квітня. День триває 13 годин 45 хвилин. Ультрафіолетовий індекс від 1 до 4, помірний. П'ятниця дніпрян почнеться дощиком. Вночі йому стане сумно, поплаче до 9 ранку. До обіду може іще похнюпитись, але не бурхливо. Температура повітря 8-13 вище нуля. Тиск атмосфери у межах норми. Вітер південно-західний з поривами до 14 метрів за секунду. На небі переважають хмари. У Марганці та Нікополі 16 числа мокро і прохолодно. Сильний вітер і висока вологість створюють незатишну атмосферу. Вранці дощ, який відпочине в день і повернеться проти ночі. Температура повітря від 8 до 13 тепла. Тиск атмосфери у межах норми. Жовті води Криворіг отримують свою порцію дощу. Природа розтягне її на цілий день. Вранці буде злива, а далі накрапатиме скромно, але вперто. Температура повітря 6-10 із плюсом. Вітер південно-західний, активно поривчастий. Кам'янське, Павлоград і Новомосковськ. Обложний дощ почнеться проти ночі п'ятниці і литиме до 9 ранку. Далі час від часу повертається, але без особливого натхнення. Температура повітря 9-12 вище нуля. Вологість висока і помірна. Вітер енергійний. Маю до вас просте питання, що дає нам змогу співати, кликати на поміч, робити важливі повідомлення і ніжно шепотіти? Правильно, це голос. 16 квітня – його день, який придумали чи то американські, чи то бразильські оториноларингологи. В 90-ті роки минулого століття лікарі вирішили, що треба привернути увагу людей до такого дару природи. Для відновлення і збереження голосу є навіть окремі фахівці – фоніатри. Вони в цей день розповідають, які звички шкідливі для голосових зв'язок, а які навпаки – допомагають їм. Якби не голос, не стояв би я тут перед вами. А так можу і заспівати. З вами був голосистий синоптик Ед. Побачимось на 9-му.